8.30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області у випуску ТНМ. В студії для вас сьогодні працює Генія Голубова. Мої вітання. На Миколаївщині відпочиватимуть діти з Донецької області. 26 школярів оздоровляться в Рибаківці в таборі «Орлятко». П'ятнадцять днів діти перебуватимуть поза лінією розмежування. Не всі з них бачили море. Ну, якщо чесно, ну насправді я жодного разу не був на морі і вважаю, що там буде класно. Ініціювали такий відпочинок на Донеччині. Підтримали на Миколаївщині безкоштовно. Вчителі розказали. Вчителі розповідали мені, запропонували. Я й погодився. 15 днів діти зі сходу України відпочиватимуть від подій на лінії розмежування. Голові обласного совету Вікторія Москаленко обратились. До голови обласної ради звернулись волонтери, які їздять в зону АТО. Зокрема, це Свинюк Людмила привезла звернення від батьків з міста Авдіївка Донецької області. Це зона розмежування, там тривають бойові дії. З проханням оздоровити 15 дітлахів. У нас 50 дітей. Хто не потрапив на оздоровлення цього разу, поїде до Рибаківки в наступну зміну. Олександр Гордієнко, Євгенія Голубова, Андрій Завородній, телевізійні новини Миколаївщини. Більярдистка з Миколаєва Оксана Краско виграла чемпіонат України серед жінок у динамічній піраміді. Про свої найбільші досягнення, плани на майбутнє та амбіції спортсменка розповіла Володимиру Степанову. Невеличкий майстер-клас від нової чемпіонки України. Оксана Краско пояснює, що таке динамічна піраміда. Первим шаром, да? Першою кулею, так, я можу забити будь-який. Але якщо я забиваю свояк, то після свояка я цей червоний, так, я його забила. Я його дістаю, ставлю його на будь-яку точку на полі, але можу бити тільки чужий, тобто забиваю тільки прицільну кулю. І з неї я повинна зробити вихід під наступну кулю. Два тижні тому Оксана Краско приїхала з Ужгороду, де стала чемпіонкою України з більярду. Це перша перемога саме у чемпіонаті України серед жінок, тобто серед дорослих. І зазвичай я заходила або у фінал, або у півфіналі була. Це не було навіть занадто багато емоцій. Тобто я була налаштована на цей турнір, я до нього готувалася дуже інтенсивно. І не можу сказати, що це для мене була якась несподіванка. На чемпіонаті України Оксана не вважалася фавориткою. Це в зв'язку з тим, що я не їздила по турнірам на протяжені 3,5. Це у зв'язку з тим, що я не їздила по турнірах протягом 3,5 років. І зрозуміло, що я у рейтингу була, напевно, мене навіть не було у цьому рейтингу спортсменок з України. Тобто він оновлюється кожного року, і відповідно я не була фаворитом. Останні 4 роки я не тренувалася практично взагалі, не заходила до більярдної. Тобто мені набрид більярд у якійсь мірі. І я, можливо, втратила віру у те, що я можу там досягти якихось великих успіхів. Психологічно була дуже вже виснажена, тому що турніри були кожні 1,5 місяці. Це вимагало багато сил. І психологічно, тобто було дуже складно. Постійно перебувала у напрузі. І якби спочатку я хотіла зробити маленьку перерву. Потім у мене розпочалось сімейне життя. І якось воно мене так закружляло. І я думала, чесно кажучи, що я вже не повернуся. Постійно була в напряженні. Але спортсменка скучила за улюбленою грою, тому поновила тренування і активні виступи. Оксана каже, втоми майже не відчуває. За моїми відчуттями, я все-таки думаю, що якщо порівняти з олімпійськими якимись видами спорту, то тут менше я витрачаю своїх сил, тому що мені достатньо 2-3 години потренуватися біля столу. Так, я втомлюся, але це не травмонебезпечно, ну, якщо києм в око не штрикнути. Після перемоги Оксана Краско відчуває себе готовою не тільки подумати, а й втілити у життя найбільшу спортивну мрію. Чемпіонат міра? Чемпіонат світу. Це єдине, що змусить мене, напевно, зрадіти по-справжньому. Ні, звичайно, перемогти. Все інше буде... це під силу. На відміну від Оксани, яка під час чемпіонату, за її словами, була спокійною та сконцентрованою, її мати Олена пережила спалах емоцій. В принципі, я перша узнала її перемогу. Тобто емоції, звісно, переповняли. У принципі, я першою дізналася про її перемогу. Тобто емоції, звичайно, переповнювали. Дивилась потім нагородження, тобто це відео передивлялося декілька разів. Тому що за весь час, що вона бере участь, завжди дуже хотілося, щоб вона перемагала. Це була реальна, звичайно, велика радість.
Зараз Оксана Краско збільшує інтенсивність занять. Спортсменка тренується 6 днів на тиждень. Вже у серпні миколаївська більярдистка планує взяти участь у чемпіонаті України у іншій дисципліні – комбінованій піраміді. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обід о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.